Прірва між доходами багатих та бідних в Україні зменшується. Принаймні, так стверджує міжнародна статистика. За даними ООН, що базується на звітах національних статистичних агентств, в Україні індекс Джині-показник, названо за ім'ям винахідника, італійського економіста і статистика минулого століття Корадо Джині, минулого року становив 24%. Тобто був чи не найнижчим у Європі. Проте в українців таке у голові не вкладається. Взагалі то фінансова нерівність в цілому світі є, але така велика різниця, як у нас, такого, напевно, ніде немає. Є дуже бідні, є дуже багаті. І не завжди чесно зароблені ті дуже багаті. Ми бідних більше. Якось треба запитати, якось треба і платити услуги. А услуги, звісно, йдемо в першу чергу платити, але на життя не вкладаємо. Робимо, слава Богу, виживаємо. Як маємо, можемо, так виживаємо, слава Богу. Робимо, щоб роботи було, щоб працювати. Файна зарплата. Файна зарплата, щоб чоловік мог собі дозволити і щось купити, і їсти, і жити, і здоров'я мати. Є така нерівність, тому що тому буде суспільство більш розвинуте і буде знати більше, що робити, і буде мати більше можливостей. Влада має вирішити, майбутня влада, що з цим робити. Їм зверху, як то кажуть, краще відніше. Напевно, припинити цю корупцію, яка у нас є в Україні. І, напевно, щоб ті всі гроші, які таким незаконним чином були виявлені, пішли на правильні потреби. Тоді будуть робочі місця, буде фінансування потрібне. Експерти також переконані, статистика прибріхує, адже реально українське суспільство дуже розшароване. Так, згідно з даними директора Інституту демографії та соціальних досліджень НАН України імені Птухи Елли Лібанової, доходи 10% найбагатших і 10% найбідніших українців з врахуванням тіньових доходів відрізняються у 40 разів. Така диференціація буде продовжуватися, доки держава не повернеться обличчям до малих підприємств і взагалі підприємницької діяльності, не задумується над тим, що потрібно створювати середній клас. Це люди, які у всіх країнах забезпечують максимум надходжень податкових у державу і забезпечують те, що не відбувається зрощення держави із великим капіталом. Уряд України обіцяє найближчі 3 роки стримувати поглиблення прірви між доходами заможних і бідних, не допускаючи нерівності розподілу в країні більше ніж у 35%. Таку стратегічну ціль намічено реалізувати до 2020 року. Причина такої ситуації в країні лежить на початку створення незалежної України. Далі пряма мова. Економісти називають одну, я ще раз повторюю, одну з причин – це непрозору приватизацію державного майна, яка відбулася у кінці 90-х років. Всі громадяни отримали так звані сертифікати, які не знали, куди діти, а люди, які на той час мали нелегальну готівку, з успіхом їх поскуповували. Маючи таким чином об'єкти економіки, які отримали практично задо. Можна сказати, що з одного боку тут поганого як такого і немає нічого, але почалася купівля, перепродаж цих об'єктів і досить знов-таки по непрозорих схемах. В результаті люди, які змогли викрутитися в той час, отримали великі кошти і на сьогоднішній день володіють значною часткою бувшого державного майна. Щодо світових масштабів, то статистика свідчить, фінансово-майнова нерівність у світі зростає. 82% багатств світу володіє 1% людей. Для порівняння, згідно із даними мультимедійної платформи «Укрінформ», найменша відмінність у доходах помітна у скандинавських країнах, де коефіцієнт Джині становить близько 27%, наприклад, у Швеції. Країни із найбільшою нерівністю – це Південно-Африканська Республіка та Республіка Сейшельські острови. Цей показник становить приблизно 63%. Серед 28 країн-членів ЄС найнижче значення цього показника у Словенії – 25%, найвище у Латвії – 35,5%.